Під Нікополем відкрили рух по тимчасовій понтонній переправі. Її побудували поряд зі зруйнованим Олексіївським мостом через річку Чортомлик військові Збройних сил України. Переправа завдовжки 160 метрів, шириною більше 6 метрів. Працівники служби автодоріг Дніпропетровської області облаштували асфальтобетоном в'їзди, встановили світлофори для регулювання реверсного руху та відповідне освітлення. Згідно із попереджуванням, вальними знаками переправою дозволяється рух автотранспорту вагою до 30 тонн зі швидкістю у 20 кілометрів. Ми дуже вдячні і Збройним силам України, які підключилися і привезли ці понтонні секції з Білгород-Дністровського, і інженерам Збройних сил, які допомагали влаштовувати цю понтонну переправу. Вдячні і голові «Укравтодору», і нашому Дніпропетровському «Укравтодору», які підключилися за такий короткий термін, я вважаю, це два тижні. От пройшло два тижні від події, да, від 20 травня. Це вкрай короткий термін для влаштування повноцінного понтонного мосту.